Вітаю всіх на фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Олександр Коваленко. Це військовий та політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Вітаю вас, пане Олександре. Дякую за час. Вітаю. Отже, із важливого, Україна вже отримала від Чехії перші 50 тисяч снарядів у рамках ініціативи з постачання боєприпасів. Хочеться знати от що. От 50 тисяч – це для фронту що? Це для напрямку може нас рятувати, для фронту. І взагалі, якщо говорити в цілому також про боєприпаси, пам'ятаємо, що у Європі були певні проблеми із їх виготовленням. Чи можна дійсно говорити, що сьогодні зможе Європа мобілізуватися, ну і до кінця року принаймні чекати якогось певного покращення? Ні, ну ті снаряди, які зараз нам будуть відправляти згідно з чеською ініціативою, вони не мають жодного відношення до європейського виробництва. Це саме ті снаряди, боєприпаси, які вони придбали в інших країнах і через себе відправляють до України. Тому це ніяк не пов'язано з їх потужностями військово-промислового комплексу. Якщо ми говоримо про загальну кількість, що таке 50 тисяч на місяць? 50 тисяч на місяць боєприпасів – це приблизно 1500-1600 пострілів на добу. Це багато чи не зовсім? Якщо порівнювати з кількістю пострілів російських окупантів, то ні. Це взагалі навіть і близько не паритет. Це не та кількість, яка нам потрібна. Але з іншого боку, вона дозволяє нам саме безпосередньо в калібрі 155-го калібру, бо переважно це саме ці боєприпаси відправляються до України, створити більш-менш, але паритет з російським 152-м калібром. Бо коли ми говоримо про загальну артилерійську боротьбу, контрбатарейну і так далі, і таке інше, то багато хто одразу собі уявляє або максимум це три сімки, це М777 або Панзергаубиц або щось інше, тобто 155-го калібру, або з боку російських окупантів це МСТ-С 152-го міліметру, і між собою вони там якось сперечаються, хто краще. Але насправді це не зовсім так. Є 122-й калібр, є 105-й калібр, є 82-й калібр навіть, і інше, багато інших калібрів артилерійських боєприпасів. Тому, в принципі, те, що ми говоримо про відправку до України цієї компоненти, це важливо, тому що вона доповнює усі інші і дозволяє нам створити не паритет, а хоча б протидію, контрбатарейну протидію російській артилерії. До речі, також була інформація щодо можливостей Росії, що цікаво, і от в Генштабі назвали перевагу РФ у використанні артилерії, і вона скоротилася. Кажуть, що раніше, якщо росіяни використовували близько 70 тисяч боєприпасів, а Україна 10 тисяч, то зараз українські захисники, от ви кажуть, використовують 15 тисяч, а Російська Федерація 45. Ось тут дійсно вже хотілося б до паритету певного наближатися. Ми розуміємо, що, мабуть, до цього ще трішечки треба час. Так, м'яко кажучи, але ось таке скорочення, що означає для Росії? В них якісь певні проблеми є? В них давно вже є ці проблеми. Якщо ми говоримо про 70-80 тисяч пострілів на добу, це саме та кількість, яку вони використовували ще в 2022 році, в лютому, в березні, частково в квітні. А в травні вже почало відчуватися зменшення кількості пострілів їх артилерійськими системами. Тому, в принципі, я можу сказати так. Я не можу сперечатися з тими даними, які надає офіційне джерело. Але, в принципі, станом на сьогодні у росіян дійсно саме цей люфт в кількості пострілів на добу, він зменшується у порівнянні з кількістю пострілів Сил оборони України. Хоча є один дуже важливий нюанс. І цей нюанс полягає у тому, що у Сил оборони України станом на сьогодні якість, а саме дальність та точність ураження цілей артилерію набагато краща та набагато більша, аніж у російських окупаційних військ.
Ну і якщо брати до уваги, звісно, Європу, ми знаємо, що от березня була інформація, що ЄС виділив 500 мільйонів євро для нарощування виробництва боєприпасів. Нідерланди закликали нещодавно Європу нарощувати виробництво боєприпасів саме для підтримки України також. От щодо нарощування ось цього виробництва. Основна проблема – не готова до війни, але якщо дійсно не готова була Європа до повномасштабної війни, от тоді беремо ось цих два злишком роки повномасштабного вторгнення. Чи за цей час можна було би щось зробити і швидесенько мобілізуватися? Можна було б, це правда. Але Європа це не зробила так, як вона мала б можливість зробити. Все дуже просто. Європа, вона до кінця ще не розуміє, що таке російська загроза. Багато хто в Європі не розуміє, що таке російське повномасштабне вторгнення, і що воно собою являє, які її межі. Вони не розуміють, що це, скажімо так, це, ну, можна порівнювати з Другою світовою війною, нацистською Німеччиною, яку також усі так сприймали, що, ну, що там вона там намагається якісь території захопити, десь там історичний контекст використовує, десь просто якісь гібридні формати. Але, в принципі, чим все це закінчилось? Десятки мільйонів життів. Чи тут знаєте, тут є дуже цікаве питання, більш філософське, не стільки вже військового типу або іншого. Але питання, чи варто витратити мільйони життів на самому початку Великої війни, чи витрачати їх десятки мільйонів та знищення десятки тисяч міст та населених пунктів наприкінці цієї війни. І Європа, вона у форматі сьогодення, в якому вона існує, вона не готова відповідати на це питання. Ми готові відповідати на це питання, тому що ми розуміємо, якщо ми програємо цю війну, буде знищено всю Україну. Ніхто з нас не залишиться таким, яким він є зараз, чи яким він був учора. Нас не буде існувати. Європейці цього ще не розуміють. І тому вони відносяться до війни в Україні все ж таки не так, як відносилися б, наприклад, за часів Маргарет Тетчер або Рональда Рейгана, коли розуміли, що таке реальна загроза для стабільності як США, так і Європи, або будь-якої іншої країни з цивілізованого світу, який загрожує диктатура. Тому, на жаль, реальність вона ось така. Європа на сьогодні вона безхребетна, аморфна, нікчемна і дуже повільна. Ну, якщо говорити про літаки, які ми чекаємо з нетерпінням, от відомо, що повітряні сили України можуть поповнитись французькими винищувачами «Міраж 2005» за кілька місяців. Але зараз, очевидь, ми знаємо вже про це, що таке має бути. Ще 6 червня, здається, офіційно повідомив про це президент Франції. Але зараз йдеться про підготовку льотного, технічного персоналу. Є певні моменти, з якими треба почекати. Також, очевидь, ми очікуємо F-16, якщо брати за різними даними, це також кілька місяців. В Росії вже дійсно, скажімо так, якщо дивитися по їхніх телеграмах, вони напряглися, там вже Міноборони говорять про те, що вони будуть давати винагороди за збиті винищувачі F-16 в 15 мільйонів рублів. Тут взагалі цікаво, яким чином вони мають їх збивати. Також поговоримо. Але якщо брати до уваги, що стільки всього нам наобіцяли, якщо ось це все нам прибуде, це можна дійсно змінити хід війни? Тому що часто кажуть, що от не дивіться на самі F-16, вони нічого не змінять. Але якщо от разом взяти усі літаки, усі винищувачі, які обіцяють, що тоді може статися на полі бою? Хід війни так не змінюється. Хід війни, він змінюється більш глобально, більш комплексними заходами. Не тільки, о, з'явилося F-16, зараз в нас все зміниться. Ні. З'явився «Міраж 2000». Ні, не зміниться. Це все відбувається комплексно. Нам потрібний комплексний підхід. І якщо ми говоримо зараз про багато саме про винищувачі, а чому не звернули увагу на дуже цікавий момент? В останніх пакетах від США ми не отримуємо бронетехніку. Де бронетехніка від США?
ті ж самі Абрамси, Бредлі, де вони? Питання. Скільки ми їх отримали спочатку, як відновили постачання до нас згідно з їх бюджетом? Ми бачимо зенітно керовані ракети для Петріот, ми бачимо Петерка Джевелін, ми бачимо ті ж самі боєприпаси 155-го та 105-го калібру, де М2А2 Бредлі, де Абрамс, де техніка, яка потрібно використовуватись під час контрнаступальних дій і взагалі. Без ББМ, бойових броньованих машин, неможливо вигравати війну. Вони потрібні. Тому зараз багато розмов саме про F-16. А у мене в голові основне питання, чому ми не маємо станом на сьогодні сотні Бредлі? Мені не цікаво 6 F-16. Мене цікавлять, чому в нас, в наших військах, нема сотен Бредлі. От і все. Навіть не Бредлі, М-1917, який ми також повинні були отримувати згідно з пакетом допомоги, який був опублікований ще в січні 2022 року, але почали ми їх отримувати, ні, в січні 2023 року, а почали отримувати ми їх в січні 2024 рік майже. Повністю. І тут у мене просто виникає питання, а дійсно, може все ж таки Трамп, він знає, як завершувати цю війну? Як правильно її завершувати? Дуже швидко. Надати Україні все, що треба. Навіть не дивлячись на те, що кого він там призначає. Але він програвати не любить. Якщо йти на мирні перемовини з Росією, то це програш. А Трамп – це переможець. А Джозеф Байден – це все ж таки людина, яка повинна йти вже на пенсію. І ми бачимо, що в 2024 році Україна не отримала поки що достатньо кількості ОБТ та ББМ, щоб перемогти. До речі, ще до Трампа ми також обов'язково повернемось і поговоримо про важливу зустріч із Борисом Джонсоном, але ще уточню, зокрема, за ці F-16, які Росія збирається збивати. Ми розуміємо, що це війна, будь-яка техніка може бути уражена, звісно, найголовніше – це життя людей, але збивати F-16 – те, що вже от дійсно говорять у Міноборони, і певні суми вже за це мають давати нібито ось тим військовим, хоча тут також дуже суперечливе питання, це не одна людина збиває, чи це має бути якась система ПВО, чи що. Це наскільки близько має, скажімо так, підлітати літак F-16, і взагалі, як це технічно має бути, щоб його збили? Ну, у F-16 все залежить від багатьох моментів. Так от одразу сказати, о, ви знаєте, це треба 50 кілометрів, і все буде класно. Ні, це не так. У F-16 є підтримка літаків дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. Вони впливають на їх можливості використання далекобійної ракетного озброєння. Наприклад, ракета М-120D «Амрам». Тут от який момент. Ці ракети, залежність їх дальності дії, це не просто тактико-технічні характеристики, а це ще й те, як їх відбувається ведення літаками дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження на конкретну ціль. Отже, якщо ми маємо цю ракету, якщо ми отримали по запиту ці ракети, якщо ми їх встановили на ці F-16 і літаємо десь там на сході України, десь в районі Харківської області, то ми можемо влучати в російські літаки саме на таких відстанях, 180 кілометрів від локації пуску, від саме точки пуску, якщо є відповідна підтримка. Якщо підтримки нема, то ця відстань зменшується одразу до 40 кілометрів. Всім привіт. Це, тобто, десь приблизно Білгородська область, а це десь приблизно південь Білгорода. Це залежить від цього, від того, яка є підтримка, яка є номенклатура озброєння, а є ще ракети АІМ-120А, АІМ-120Б, АІМ-120С, які мають меншу дальність ураження цілей.
Тобто, що ми будемо по номенклатурі отримувати, а не якось статично. Ось у нас є F-16, ми зможемо на 200 кілометрів знищувати російські літаки. Так, зможемо. Але це в ідеальному випадку. Ідеальному. Якщо цього ідеального випадку не буде, а я чомусь впевнений, що його не буде повноцінно, то це приблизно середня дальність 80-100 кілометрів від зони пуску. Ну і давайте ж до зустрічі Дональда Трампа із іншими очільниками. Щодо Орбана, була реакція вже так само Шарля Мішеля, він написав лист у відповідь Орбану, каже, що насправді позиція ЄС щодо підтримки України, вона узгоджена одноголосно і залишатиметься незмінною стільки, скільки треба. Ну а Орбан, він не має такого мандату діяти від імені ЄС і робити такі зустрічі. Потім ми бачили ще одну важливу зустріч, це наш друг Борис Джонсон. Тут вже інша справа, він зараз не є діючим прем'єром, але він є дійсно таким політиком, який підтримує Україну. От чи можна сьогодні вже говорити про якісь такі певні перші позитивні дзвіночки, тому що про Україну вони говорили, як було зазначено. Ну і власне, я так розумію, що Борис Джонсон намагався пояснити Трампу, хто є хто і кому треба підтримка сьогодні дійсно, а кому краще сьогодні не допомагати. Я думаю, що так, тому що Борис Джонсон, він має відповідну підтримку на Заході, він має відповідну репутацію, але треба розуміти ще дуже цікавий нюанс, що Борис Джонсон, що Дональд Трамп – це популісти. Це саме політики-популісти. І інколи саме популісти між собою знають більш якихось спільних моментів, аніж будь-які інші політики іншого складу. Тому Борис Джонсон, він все ж таки більш в даному контексті якось інтегрується в загальну зовнішню політику щодо налагодження діалогу саме з Дональдом Трампом. Хоча Дональд Трамп, я не думаю, що це той політик, який може становити якусь глобальну загрозу, і його треба у чомусь переконувати. З ним можна в усьому домовитись. Популіст він тільки назовні, а внутрішньо там зовсім інші вже відбуваються політичні впливи. Ну і ще одне таке питання, якщо брати до уваги Штати і вибори в Штатах. Бачимо, зараз пише дані Reuters, що Німеччина може скорочувати вже допомогу Україні в два рази у 2025 році. Ось такі висновки роблять із бюджету. Але тут важливо інше. От як Європа сьогодні має готуватися до всіх імовірних сценаріїв і чи готова? Паралельно ми бачимо Великобританію заяви нового прем'єра, який з однієї сторони дозволяє Україні бити зброєю так, як нам це треба, як ми вважаємо за необхідне, потім нібито забирає свої слова назад. Ну і так само ми бачимо Польщу, яка нібито готова закривати небо, але в НАТО дають зрозуміти, що ну їм не дуже ця історія подобається, що вочевидь ніякого закриття неба не буде. Ось тут як має діяти Європа? Ну я скажу так, загально, то в будь-якому разі, а чого ви очікували? Що Польща буде збивати російські ракети над повітряним простором України? Серйозно? А в них є такі засоби, які їм це дозволять? Над повітряним простором на якій глибині? Ну, просто дуже цікаво. От як ви гадали, як Польща буде збивати російські ракети? Над Києвом? Ні. Над Хмельницьком? Ні. Над Луцьком? Біля прикордоння, вочевидь, так йшлася мова, що це десь буде, але Тут інше питання. А як часто біля прикордоння з Польщею літають російські ракети? У нас тут в Одесі, наприклад, в Одеській області, в Одесі, у нас кожного дня прилітає 2-3 іскандери. Ну, наприклад. Як часто на Львів прилітають іскандери? На Івано-Франківськ. І це я говорю не прикордоння Польщі, я говорю просто західні міста. Як часто вони прилітають? У нас кожного дня майже, кожної доби. Ну, як вони будуть прикривати?
У Польщі була можливість прикривати повітряний простір України приблизно десь на 15-20 кілометрів, не більше. Це їх можливості. З розміщенням їх саме сил протиповітряної оборони. І це виключно технічно. Якщо ми говоримо юридично, то вони згідно з п'ятим статутом колективної безпеки Північно-Атлантичного альянсу взагалі не мають права цього робити. Тому і все, крапка. Ні, нам дуже сподобались ці заяви, це лунало так дуже цікаво. Це дуже цікаво лунало і в 2022 році, коли в нас закликали НАТО закрити повітряний простір над Україною, хоча це було технічно неможливо, до речі, про що я також писав в 2022 році. Багатьом це не сподобалось. Але я звертав увагу, що це саме натяк на те, щоб нам надавали більше ППО. Ви не можете. Ну окей, тоді давайте зробити так, щоб це могли зробити ми. Ось і все. Ось вона політика, ось вона дипломатія. І це стосується багатьох моментів, які пов'язані з Північно-Атлантичним альянсом, який нібито може там щось закрити в Україні, захистити чимось Україну. Ні, нічим не захистить, не закриє. Це виключно наша вже проблема. Їм головне це надавати нам інструментарій і як ми вже його будемо використовувати. А в них є бюрократична, архаїчна система, механізм, який не змінюється роками, який не змінюється, і вони не хочуть його змінювати. Було б непогано, щоб ми стали частиною цього механізму, але поки що ми не можемо стати частиною цього механізму. Тому, в принципі, скажімо так, на якісь надії на те, що Захід нас захистить безпосередньо, фізично, використовуючи свої ресурси, ні, на них не треба розраховувати. З іншого боку, ми можемо розраховувати на допомогу з наданням нам відповідного інструментарію, тобто зброї, техніки, боєприпасів. Щодо Білорусі, російський шахет, відомо, що впав у Білорусі, про це каже і білоруський Гаюн, і також відомо, що він десь впав і вибухнув ще за 55 кілометрів від Бобруйська і за 120 кілометрів від кордону з Україною. Ось цікаво, цю історію Лукашенко поки що не коментував, але чи не захоче він використати як якусь, можливо, провокацію, як нагнітання ситуації? Або ж, дуже часто вже пишуть сьогодні експерти, що, а можливо, Росія випробовує Білорусь. Ось тут цікаво, буде якась реакція чи не буде, чи чекати звинувачень, і чи може мати наслідки ось ця подія? Не буде вона мати ніяких наслідків і нічого подібного. Тому що повітряний простір Білорусі з 2022 року він використовувався для нанесення ударів по території України крилатими ракетами. У мене просто питання виникає, а чого повинні виникати якісь там проблеми, якісь наслідки, якщо залітає дрон? Територія Білорусі, вона, до речі, досить вигідна для росіян, для нальотів на північний плацдарм України дронами камікадзе Шахет-136. Чому вони раніше їх не використовували, я не знаю. Зараз вони частково почали її використовувати. Отже, все, що відбувається в повітряному просторі Білорусі російськими засобами ураження, воно має відповідне погодження. Вони мають відповідні якісь домовленості з цього приводу. Вони запускали ракети і запускають ракети також частково через територію Білорусі. І що? Ну, тобто що? Білорусь заявить, що Росія вторглася на територію Білорусі і розпочне війну з Росією. Чого ми чекаємо? Мені дуже цікаво. Якщо на території Білорусі зараз знаходиться приблизно до 2000 особового складу російських окупаційних військ, саме тих, які є кадровими, а також приблизно 400 вагнерівців, які займаються підготовкою білоруської армії. Тому нічого з цього не буде. Залетіли і залетіли. Нові траєкторії, нові маршрути, як завжди. Все відбувається, як завжди. Росія випробовує новий маршрут. І це добре, що вона випробовує станом на 2024 рік,
маршрути через територію Білорусі, шахедів 136, а не робила це у 23-му році. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що у них розумовий розвиток дуже і дуже повільний. Ну, трошки так, маленькі деграданти. Ну і ще, от, якщо протежувати ось цю лінію білоруську, то ми бачили, що протягом 4 тижнів влада Білорусі, вона так послідовно нагнітала обстановку на білорусько-українському кордоні. Але, що цікаво, ввечері 13 липня Лукашенко раптово відвідав 56-й зенітно-ракетний полк, ну і сказав, що все, напруженість на кордоні ліквідована. Тут не зрозуміло, от для чого була ця вся інформація, певне якесь чергове ІПСО, але ось ці заяву Лукашенка, це якісь певні вказівки з Кремля, це якось він щось намагається прощупати, промацати. Сам придумав, сам вигадав, сам спростував. Це дуже дивно виглядає. Ну, не сам. Для Білорусі зараз є така роль, як сковування наших сил на північному плацдармі, біля кордону з Білорусією. Це їх основна роль. А те, що вони роблять різні заяви, тобто це для напруження, для зменшення напруження, для підвищення напруження і так далі, таке інше. Ми до цього звикли. І вони просто бачать, що в нас основний контингент, який знаходиться біля кордону, він не змінюється. Цей контингент в будь-якому разі більший та більш боєздатний, аніж вся білоруська армія. Якщо треба, то можемо і до Мінську дійти. Якщо треба, дуже швидко. І Лукашенко це, до речі, розуміє, його нічого не зможе захистити. Можемо допомогти білорусам змінити конституційну, псевдоконституційну владу в Білорусі. Дуже легко. І тому він з одного боку і підтримує загальні ці наративи, які пов'язані з каталізацією цього сковування біля кордону, а з іншого боку він дуже швидко починає перефарбовуватись і заявляти, що та ні, у нас все добре, ми всі все вже бачимо, що у нас все окей на кордоні. Хоча не окей. У нас який був склад, такий і залишився. Нічого не змінюється з другої половини 2022 року. Хіба що тільки скажу так, мін стає все більше і більше по кордону з Білорусією. Ну і якщо говорити про інші загрози, британська розвідка каже, що в Кремлі готується закрити кордон у разі нової хвилі мобілізації. За різними джерелами зараз повідомляють, що нібито на вересень може бути нова хвиля. Зважаючи на те, що сьогодні нібито так з першого погляду немає проблем в Росії з живою силою, якщо раптом оголосять щось таке от масштабне, нова хвиля, можливо, вона цього разу і до Москви дійде, якщо раніше ми бачимо, що Путін оминає ось такі великі міста і столицю, зокрема. Чого тоді чекати на полі бою? Чи вірите ви дійсно, що ось це закриття кордонів, нова хвиля може якийсь, можливо, новий прорив на фронті спровокувати? Ну і ми ж розуміємо, щоб набрати нових людей, їх треба ще чимось обладнати, дати якісь зброю в руки, захист, ну і тоді вже слати власне на ось це живе м'ясо. Як тут можна оцінювати ось цю ситуацію? М'ясо прориву не реалізує. Прориви реалізує повністю укомплектований підрозділ, який може виконувати свої задачі згідно з штатною комплектацією. А у Росії зараз немає можливості забезпечити кожен підрозділ повною 100% комплектацією. У тому то і справа. Ну так, вони можуть призвати там 100 тисяч, 200 тисяч, окей. Це буде велика проблема для наших військових на лінії боєзіткнення. Це правда. Але це буде яка проблема? Це буде проблема кількості набоїв, які будуть використовуватися на одного такого російського окупанта. Чи буде вистачати набоїв? Якщо не буде вистачати, доведеться відступати, займати нові позиції і витрачати знову ж таки набої на нові позиції. І так далі. Але знову ж таки, це не якось не впливає на загальну ситуацію щодо окупації території України, тобто воно не пришвидшує. Росіяни найближчим часом, і ми повинні бути до цього просто готові, морально, психологічно, вони будуть воювати переважно людським ресурсом. Ми дуже скоро будемо бачити тільки людський ресурс в зоні бойових дій. А саме механізована компонента,
вона буде в критичному дефіциті. І саме тому, так, я не виключаю, що росіяни найближчим часом можуть саме сконцентруватися на великій мобілізації. Що ж, пане Олександре, дякую вам безмежно за важливу розмову і за час, який для нас знайшли. Будемо далі, сподіваємося, з вами також аналізувати усі події на фронті в Україні, світі. Дякую вам. Друзі, з нами був Олександр Коваленко. Це військовий та політичний оглянач групи «Інформаційний спротив». Дякую кожному. Будь ласка, долучайтеся до обговорення в коментарях. Чекаю вашу вподобайку, ну а також підписку, якщо ви цього ще не зробили. Бережіть себе кожен і до нових зустрічей.